Nederland. Nu wordt ook geschoten. Die vallen. Ці страшні кадри – події чотирьохрічної давнини. Щороку, починаючи з 2013-го, 21 листопада – День Гідності, День Свободи. І саме тоді згадують українці Майдан, Небесну Сотню. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята. Вшановувати героїв Небесної Сотні цьогоріч по всій країні розпочали о 10-й ранку. Не забували пом'янути, подякувати героям і на Закарпатті. В Ужгороді небайдужі запалили свічки біля пам'ятника атовцям на площі Постулаки. В Мукачеві на площі Героїв Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи вшанували пам'ять тих, хто відстоював власні права та віддав своє життя заради кращого майбутнього України. Я в чужім краю, тож не буде брати я. Цей день об'єднав дві доленосні та знакові події для всього народу. Помаранчеву революцію 2004 року та революцію гідності, яка розпочалася у 2013 році. Саме тоді почали писатися нові сторінки історії нашої країни. Ми повинні віддати шану тим людям, які своєю мужністю, героїзмом поклали найвищу ціну за нашу гідність і свободу, за можливість розвивати державу, це своє життя. Звичайно, вони поклали життя за моральні цінності нашої держави, за демократичні цінності, за вибір проєвропейський нашої держави. І, звичайно, шанувати – це є, мабуть, обов'язок кожного громадянина України. Українці продемонстрували силу духу, волю до свободи, бажання кращого життя, а найголовніше – єдність. Тисячі осіб від студентів до пенсіонерів рушили на Майдани, як у столицю держави, так і в усіх містах країни. Сформувалися лікарі, сформувалися волеборці та наймогутніший, без перебільшення, волонтерський рух. Позитивні зрушення, звичайно, що є, тому що людей виріс патріотизм. Не було такого, як воно є зараз, що в школах і дитсадках навчають дітей до патріотизму, але воно поступово, тому що зразу ж все змінити неможливо. Минуло 4 роки, бажане здобуто, реформи, євроінтеграцію, зміна влади. Та після революції боротьба за гідність та свободу в Україні не завершилася. Епіцентр протистояння перемістився з Майдану на східні кордони України. Там гідність захищають молоді хлопці зі зброєю в руках. В АТО обстріли, поранені, загиблі. Майже 100 молодих душ забрали протистояння за суверенітет із Закарпаття. І ось пані Калина. Сльози з очей жінки текти не перестають. Ці події забрали життя єдиного сина. Добровольцем пішов на фронт, захищаючи нашу державу, сказав, що мама, хто як не такий, як ми? Ну, ніхто не думав, що війна затягнеться аж на вже на четвертий рік, і кінця, і краю немає. Хлопців загинули за те, щоб ми жили краще. Петро теж після подій Майдану подався добровольцем в АТО. Хлопець каже, такий був поклик, пригадує ці дні неохоче, адже попрощався не з одним побратимом. Найважче було це саме перші хлопці, перші втрати. Я перебував заступником командира роти, то для мене було важко переживати ці моменти і потім спілкуватися як з рідними, з батьками загиблих хлопців. А Майдан, ви були присутні хоча б раз на цих акціях? Так. І я приймав участь безпосередньо в тому, що сам я родом з Іршавського району. І ми відправляли хлопців, я набирав хлопців, які відправлялися туди.
Був безпосередньо там два рази, але ну, то вже було більш в кінці, коли вже мобілізаційний період пішов. Тобто ну, участь таку, як приймав, що піднімав людей, відправляв туди і готувався до відправки в зону АТО. По приходу зони АТО все помінялося як в душі, так в голові, по відношенню до ситуації, яка відбувається, починаючи з нашої області Закарпатської, закінчуючи України загалом. Чи змінилося життя після революції? Так. Чи зменшились людські втрати? Ні. Однак народ України довів, що є сила, є дух, є єдність. А дякуючи героям Небесної Сотні, бійцям АТО, нині в Україні мир та спокій. Потрохи вибудовується краще життя, принаймні у це вірять жителі держави. Надіємося на те, що це все закінчиться. Вічна пам'ять тим хлопцям, які загинули на Майдані, які загинули в АТО. Вони загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, свободу України. Слава! Вічна пам'ять героям!